Доброго дня усім, хто з нами. Ми працюємо в рамках проєкту «Громадська ініціатива Плісницького його округа». Кілька слів про проєкт. Цей проєкт виник як громадська десь реакція на ініціативу науковців зі Львова, зокрема директора Інституту археології Львівського національного університету імені Івана Франка Михайла Филипчука, підтриману Львівською обласною державною адміністрацією, Львівською обласною радою, про створення на базі городища Плісницька, що розміщене на території Підгорецької сільської ради Бродівського району, історико-культурного заповідника давній Плісницьк під такою одноіменною назвою. Ми хочемо популяризувати пам'ятки історії культури і загалом знання про історію Плісницька і його округи. Десь ми так собі умовно в ту територію включаємо землі, які в київсько-руський час і раніше були десь округою Плісницька, а в пізніший час, після монгольської навали, входили в Олеську землю. Це території сьогоднішнього Золочівського, Бродівського і частини Буського районів. Ми будемо десь в наших зустрічах говорити про історію, культуру і пам'ятки цих територій. Сьогодні ми розмовляємо із старшим науковим співробітником Бродівського історико-краєзнавчого музею Андрієм Корчаком. Він також є вчителем історії і краєзнавства Бродівської гімназії імені Івана Труша. І поговоримо про таку цікаву річ. В 2009 році Андрій разом з своїм колегою, також працівником Бродівського історико-краєзнавчого музею Володимиром Уляновим опублікували матеріал під назвою «Старі броди чи Трібродів. До проблеми назви та локалізації бродів 11-15 століть». У цій публікації автори, на мою думку, поставили ряд запитань до так званої традиційної версії ранньої історії міста Броди. От сьогодні я хотів би поставити ряд запитань Андрію. І, отже, Андрію, для початку, якщо можна, то введи наших глядачів в курс справи, що таке традиційна версія ранньої історії міста Броди. Доброго дня, шановні глядачі. Значить, якщо говорити про таку дійсно традиційну версію, то ми знаємо з історії, навіть не з історії, а з такого середньовічного джерела «Повість ременних літ», а також з твору під назвою «Повчання Володимира Мономаха дітям» про князівську міжусобицю, яка мала місце в 1084 році. Тоді князі ізгої, тобто ті, які не мали княжих столів, Ростиславичі, це сини внука Ярослава Мудрого Ростислава, один називався Рюрик, другий Володар, третій Василько, вони повстали проти свого дядька Ярополка Ізяславича. Ось і на допомогу цьому Ярополку Ізяславичу приходив його двоюрідний брат Володимир Мономах, який допомагав Ярополку приборкувати цей конфлікт, але нічого з цього не вийшло. Повстали три удільні князівства – Перемишське, Звенигородське і Теребовлянське. І, власне, в рамках цього конфлікту у повчанні Володимира Мономаха дітям згадується два рази про зустріч князів Володимира Мономаха і Ярополка Ізяславича в Бродах. Вже без згадки місця ці події згадуються у повісті временних літ, але вони там датуються. Це приблизно 1084 рік. Ну і от ці події є такою традиційною, вважається, що це є традиційна згадка про місто Броди. Тобто, що от власне в 1084 році, під час князівських міжусобиць, щоб координувати свої дії, в Бродах зустрілися ці два князі. Ця версія є сьогодні, ці події, ця дата є, вважається сьогодні якби першою писемною згадкою про Броди, про місто Броди.
Тепер скажіть, чому ви засумнівалися з Володимиром, власне, що згадуються ті броди, саме ця перша згадка про броди? Можна сказати, це не зовсім так, тому що ми там трошки говоримо про інші речі. Якщо відповісти на твоє питання, чи ми сумніваємося, чи ні, звичайно, у нас є сумніви. Тому що от самої інформації повчання Володимира Мономаха дітям є замало. Тобто там два рази згадується броди. Звісно, що Мономах, він, коли писав своє це повчання, то він мав на увазі якийсь відомий населений пункт, про який знали ті, кому він адресував це своє повчання. І він його називає. Тобто це, очевидно, мало бути не якесь поселення, а мало бути якесь це староруське городище. Тобто, місто, на теперішню мову, якщо це перекласти, укріплене якесь місто. Але вся проблема заключається в тому, що на сьогоднішній час, попри різні там спроби, попри різні гіпотези, ми не маємо в Бродах археологічного городища. Тобто, якщо би ми мали інформацію, середньовічного джерела писемного, а на нього накладалося б ще археологічний матеріал, це вже було б щось серйозне. А так, згадуються броди. А питання чи ті, чи інші, я вам не можу відповісти на це питання. Я не можу сказати, що це не наші броди, але не можу сказати, що це наші броди. Це в мене є до того питання сумнів. Але суть навіть не в тому. Наша стаття зводиться до іншого. Є інша ще така цікава гіпотеза, менш відома, що в 15 столітті вже існували отут, де зараз ось центральна частина міста, одне поселення, яке називалося Броди, а там, де старі Броди, вже тоді так і називалися Старі Броди, бо було це нове поселення. Тобто це є така гіпотеза, яка каже, що так було у 15 столітті. Ясно, що от в тому ми і засумнівалися. По-перше, що стало підставою? Володимир Федорович завжди сумнівався. Каже, як так, от є в документі там прохаски, в документі з 1432 року, який опублікував історик Прохаска ще в кінці 19 століття, там згадуються Старі Броди. Ми якось до того документа і до тої статті не підходили, де там опублікований цей документ, але от Володимир Федорович казав, що вже, треба подивитися, як воно там виглядає. Щось не може бути, бо ж Старі Броди по документах йдуть. Перша згадка писемна дійсно про Старі Броди – це 1682 рік, а не 1432 рік. І поштовхом стала стаття львівського історика, завідувача музею історії університету імені Івана Франка Юрія Гудими. Він там писав про Олеську землю, а відомий історик Ігор Мицько давав там якісь зауваження, коментарі до його статті. І в тих коментарях він цитує такого ленника, тобто держателя землі, Ніага де Тріброді. Це під 1450 роком. І Володимир Федорович каже, дивися, як цей ленник називається. Він називається не Нех зі Старих Бродів, як це було в нашій історіографії подано, наприклад, в такій статті відомій про Броди, яка опублікована в збірнику «Історія міст і сіл» Львівської області, чи в другому томі «Броди Бріщина», а він бере, в тих статтях написано «Нех Старих Бродів», а насправді там пише в документі «Ніах де Трібродів». Тобто іде інша назва. Ми потім взяли, дістали цю статтю про Хаски, подивилися, там пише «Нех Стрібродські». І ми побачили, що дійсно там інший топонім вживається. Почали аналізувати, проаналізували ще раз те питання. Дійсно, до кінця 17 століття немає такого топоніму «Старі Броди».
А сам топонім Броди, оцей наш топонім, він в документах з'являється щойно в 1511 році. Так що виходить з висновку, що в 15 столітті є тільки дві згадки і в про наш край, і в тих двох згадках згадується топонім Тріброді. От, вже з починаючи 16 століття згадується топонім Броди. А вже аж з кінця 17 століття, тобто 1682 рік, згадується вже Старі Броди. І тому ми в цьому засумнівалися і висунули таку версію, що в 15 столітті був населений пункт, оцей, який зараз є Старі Броди, він називався Трібродь. Ну, коли вже збудували місто на Магдебурзькому праві в кінці 16 століття, то це місто почало називатися спочатку Любіче, потім почало називатися Броди. А вже сусіднє село, яке до того носило таку назву, почало називатися Старі Броди. Ну і звісно, якщо в 15 столітті був такий топонім Тріброді, звісно, що він в якійсь мірі кидає сумнів, а чи в 11 столітті цей топонім не був такий самий. А чи дійсно ті згадані Володимиром Мономахом Броди, це є наші Броди? Ну такі сумніви виникають в тому питанні. Ну, а чи не здається, що трохи непатріотично? Може хтось закинути, що це непатріотично щодо наших Бродів? Ну, то не то, що може хтось закинути, це багато хто закидає. Дуже багато закидають, каже, от вказавши те, що, скажімо, наші старі Броди в 15 столітті по документах називалися Тріброді, а якщо вони так називалися в 15 столітті, значить вони так називалися раніше, а якщо вони називалися раніше, значить Бродів тут не було. Це ж ну, не солідно, а тут от в княжі часи було місто Броди. Нам такі аргументи закидали. Але суть яка? Що таке, ну, по-перше, перше, що я хотів би сказати. Ми є історики. І наше прагнення – бути науковцями. Наше прагнення і ціль – відтворювати історію ту, якою вона була. Якщо ми в чомусь сумніваємося, ми ті сумніви висловлюємо. Тобто намагатися наблизитися до дійсності, а не підтягувати якісь речі за вуха, а на другі ігнорувати. Так багато хто з істориків робить, але це не наш критерій. Тобто ми, скажімо, не для того вчилися в університетах, щоб займатися демагогією, а вчилися для того, щоб займатися наукою. І це є наше кредо. І, от, але я ще би хотів тут таке маленьке зауваження давати. В нас міряють патріотизм якимись там датами, ще чимось. Якщо говорити про патріотизм міста і підкреслювати історичність нашого міста, то той патріотизм має виражатися в збереженні пам'яток архітектури, а не їхньому нищенні. Там, наприклад, не в будуванні курятників на третьому поверсі на вулиці Золотій. Треба допомогти, наприклад, в реставрації дверей, які проводить Володимир Ковальчук. Треба цвинтар упорядкувати, про який ми говорили минулого разу. Патріотизм має бути в дії, а не в тому, яка там дата нам підходить, чи яка не підходить, яка більше підходить, яка менше підходить і так далі. Абсолютно згоден. Ну, Андрію, що може підтвердити чи спростувати вашу гіпотезу? Ну, тут я навіть так питання поставлю, що перше, якщо говорити про згадку топоніма Броди в повчанні Володимира Мономаха дітям, то тут така ситуація. Зрозуміло, що з княжих часів, от це мова йде про 11-12 століття, знайти писемні джерела буде. Ну, фактично, мені здається, що щось нового там знайти в плані писемних джерел неможливо. Навіть те ж саме повчання Володимира Мономаха дітям, воно з Лаврентіївського літопису взяте. А Лаврентіївський літопис – це є кінець 14 століття. От, тому, щоб довести дійсно, або більш так, якби втвердитися, що дійсно тут ну, відповідає оцей топонім нашим родам, треба підсилити археологічні дослідження міста.
археологічні пошуки, тільки нові археологічні матеріали. Можливо, колись може хтось і знайде те городище. Ну, я, звичайно, мало в це вірю, але однозначно тут треба проводити інтенсивні археологічні дослідження. Вони можуть це спростувати або можуть підтвердити оцю версію про те, що топонім Броди, згаданий під 1084 роком, відповідає от нашим Бродам. Стосовно тих Трібродів, які згадуються в документах в 15 столітті, тут потрібно проводити вже іншу роботу. Це вже період, коли йдуть документи. А документи в нас фактично, ну так, масово починають йти з середини 15 століття. І тут треба проводити роботу по дослідженні документів. Також я в тому сумніваюся, що щось нове буде виявлено, але, звісно, ту роботу треба проводити, може, ще якісь згадки знайдемо. Ну, крім того, ви вже провели певні топонімічні дослідження, ну, але ми про ці топонімічні дослідження, вони також трохи мають цікавий характер, ми про це поговоримо в одному з наступних разів. Дякую Андрію за розмову. Хочу в зв'язку з тим, що десь сприйняття аудіовізуального матеріалу має певні параметри, ми десь підведемо зараз риску. Хочу лише наголосити на тому, що детальніше з суттю гіпотези Андрія Корчика і Володимира Улянова можна ознайомитися в збірнику третьої краєзнавчої конференції «Бродівщина. Край на межі Галичини і Волині». Він виданий у 2009 році, але ще є в продажі в Бродівському історико-краєзнавчому музеї, можна придбати, або в бібліотеці ознайомитись. І ця ж стаття була пізніше опублікована в журналі «Ї» спецвипуску, присвяченому Бродам. Матеріали цього випуску журналу «Ї» є в вільному доступі в інтернеті. І також поряд з нашим відеоматеріалом ми розміщаємо на нашому сайті «На межі» текстовий варіант цієї статті Андрія Корчика, можна буде почитати і подумати над вірогідністю висновків Андрія Корчика і Володимира Улянова. Дякую ще раз Андрієві. З вами були старший науковий співробітник Бродівського історико-краєзнавчого музею Андрій Корчик і директор ТРК «Броди», координатор проєкту «На межі території епох» сайту «На межі» Володимир Булишин. До наступних зустрічей. Дякуємо за увагу.